Привіт, я Нікіта Дріченко і мої гості, як завжди, на спортику. Антон, як стати баскетболістом, я ще уявляю. Але як стати баскетбольним суддею? Поясни, будь ласка. Ну, це таке дуже, навіть не знаю, як сказати, складне діло. Я к этому прийшов ще в дитинстві. Мой тренер меня привлекал на тренировочные игры, давал свисток, говорил «помоги, помоги». И как-то из детства, из детских лет это все пошло. Але ти грав в баскетбол? Звісно. Угу. Чому не продовжив кар'єру баскетболіста, скажімо так? Ну, в какой-то степени я понял, что конкуренция очень большая, и я не смогу пробиться в профессионалы. И появилась возможность стать баскетбольным арбитром, и я, скажем так, стал им. Ага. Ти десь навчався в цьому, я ж розумію. Це не просто так. Тобі видали свисток, і ти вивчив правила. Де навчають суддей, арбітрів? Ну, ізначально це було все на рівні якому-то такому аматорському, соревнування низьких дивізіонів, технікуми, університет і таке. А потім це все переросло вже в більш серйозне русло, і мені предложили поїхати на семінар від Федерації баскетболу, пройти офіційний семінар, отримати ліцензію. Так, оно і зародилось, скажімо так. Ти взагалі пам'ятаєш свій перший матч, який? Я пам'ятаю. Да, пам'ятаю, я пам'ятаю дуже хорошо, запам'ятав свій самий скандальний матч, який був. Ну, це було дуже сильно, моє одне рішення вирішило ісход поєдинка, скажімо так. Але ти впевнений, що воно було вірне? На тот момент я був уверен, що воно було вірне, але після того я зрозумів, що воно було кардинально це неправильно. Давно, це давно було? Да, це було в 2013 году. Угу, так, давненько. Да, я тільки починав судити, це було таке. Мені сказали, що це буде совершенно рядова гра, де одна команда сильнее другої, і не буде ніяких проблем. Я сказав, хорошо. Судив я на той момент з достатньо опитним колегою, но... Угу. Це було 5 на 5 чи 3 на 3? Да, да, так, 5 на 5. У Дніпрі? Да, це був чемпіонат міста. О, це страшне, там да, такі заруби, я точно да, знаю. Так, це точно. Зрозуміло. Слухай, обов'язково вміти грати в баскетбол, щоб бути арбітром? Ну, от прям вміти грати в баскетбол? Ну, вміти – ні, потрібно, мабуть, більше розуміти ігру, розуміти правила, нюанси, тонкості. А вміти, ну, кожен вміє грати в баскетбол по-разному. Хто-то краще, хто-то хуже, але найважливіше тут розуміти ігру. Я до чого це питання? Ось, приклад, є коментатор Уткін, і ось я впевнений, що він не вміє грати в баскетбол, в футбол, вибач. Але коли ти слухаєш цю людину, закриваючи очі і не бачиш його там 120 чи 150 кілограм ваги футболіста, то і слухаєш те, про що він каже, це ну, неймовірно цікаво. Тому і виникає таке питання. А як можна судити чи коментувати те, в що ти не вмієш, наприклад, грати? Ну, я навіть не знаю, як. Я думаю, що все-таки хоча б мінімально потрібно знати правила з позиції гравця. Ось. Хоча б, да. Хоча б мінімальні базові якісь знання повинні бути для того, щоб почати судити. Так, я думаю, буде легше стати хорошим кваліфіцированим арбітром. Чи перевіряють у гравців взагалі знання правил? Я думаю, наверное, ні. Скоріше, ні. Арбітрів це зрозуміло. Ну, да. Ну, я думаю, що більшість наших ігроків думають, що вони дуже добре знають правила. І в деяких випадках навіть краще самих арбітрів. І самі арбітри їх можуть на цьому під час матчу підловити, я так розумію. Ну, так, да, не без цього. Буває і таке, що ігрок доказує якесь рішення арбітра в свою сторону, але не розуміє, що воно ошибочне. Ага. Є якийсь вік, в якому можна вже стати суддею? Ну, я думаю, що років 16-17 вже можна пробувати себе в цьому ділі. Так рано? Так, да? Да, чому ні? Це якісь можуть бути матчі там, студентські? Ну, так, да, я думаю, що це аматорські соревнования, діти, можливо, маленькі, молодший возраст. А ось, щоб стати суддею ФІБА, скільки треба прослужити вірою і правдою, наприклад? Ну, це дуже довго, я думаю. Я до цього ще не дійшов. Арбітри в Україні ж є, які... Є, звісно. Хто це? Можеш назвати? Якщо згадаєш, наприклад. Борис Рижик, Ніколай Амбросов, Сергій Защук, Євгеній Нагорний, Сергій Тесленко. Це топчики вже прям, так? Да, Олександр Доценко. Це всі арбітри дуже хорошого рівня. Дуже давно судять, і за їх роботою завжди приємно наблюдати.
Як проходять семінари для арбітрів? У нас приглашають, федерація розсилає приглашення, вибирають, кого пригласити на даний семінар. І ми збираємося в одному місті, у нас є програма семінару, у нас йдуть лекції. Це раз не один день, я так розумію. Ну, обично це проходить 2-3 дня. Що ви робите? У нас є лекції, ми розбираємо складні моменти ігрові, такі як пробіжки, нововведення, нові інтерпретації в правилах. Потім є практичне судейство, грають команди там, города аматори, там, ага, якісь перша ліга, і арбітрів деяких ставлять на ці ігри, щоб побачити їх рівень, чому вони навчилися за рік. Обов'язково є тест по фізичній підготовці. Що в нього входить? Біговий тест, 10 хвилин. Тест метроном. Ви просто минут. Бігаєте? Да, отрезок, 20-метровий отрезок, 10 хвилин времени, і через кожен определенный отрезок времени йде ускорення, нужно бежать быстрее. Ага. Тест достаточно такой непростой, если не готовиться к нему. Ти готувався? Ну, я так розумію, всі готуються, роблячи те саме. Ну, я думаю, що більшість арбітрів готуються, некоторые, може бути. Чесно скажу, деякі арбітри виглядають так, що вони не готуються до цього тесту. Ну, возможно, так і є. Мені здається, що я не знаю, ну 10, ну, хвилин 5, можливо, ще й побігає, а потім вже цигарки почнуть виходити через. Ну, це моє особисте враження. Так, повтори. Скажи мені, будь ласка, тобто моє таке враження, що повтори, навпаки, викривають, по суті, помилку судді. Чи вони потрібні? Ну, ось ти прийняв рішення, потім переглядають, і виходить, що ти помилився. Ну, я не уверен, що вони показують ошибку арбітра. Вони, відеоповтори, більше направлені на те, щоб допомогти суддям, і щоб була більш чесна гра. Люди, арбітри, вони теж люди, вони теж мають право на ошибку, і цей відеоповтор іноді дуже сильно допомагає в якихось складних ситуаціях. Так як у нас на вищих дивізіонах 3 арбітра, і у кожного буває своє мнення, і якщо ці мнення розходяться, у нас є відеоповтор, в якому можемо обратитися. Тобто, по суті, 3 арбітри мають у кожного своє бачення ситуації, да. Вони сперечаються і можуть піти подивитися повтор, а потім... Да, если возникает такая спорная ситуация и мнение, допустим, одного арбитра отличается, то есть возможность посмотреть видеоповтор, мы идем его смотрим, принимаем решение. При яких обставинах суддя може змінити своє рішення, не використовуючи повтор? Ну, я думаю, что такие ситуации, это когда арбитр ошибочно может показать аут не в ту сторону. Ага. И коллега может его исправить, сказать, что ты ошибся, и там уже на его усмотрение, принимать эту помощь или нет. Ось так, да. Він може сказати ні, дякую, я точно знаю, що... Да, да. И полагаться только на своё мнение. Ну, так бывает. Иногда бывает, что какой-то фактор, кто-то стоял там, пробежал, мелькнул, и, опять же, повторюсь, арбитры люди имеют право на ошибку, мы не роботы. Чому не можна торкатись судді? Почему? Думаю, можна. Пожать руки перед ігрой. Это... Я бачив просто під час Євроліги, як один з гравців підійшов до судді, і він до нього доторкнувся, і той показав йому технічний. Ну, в Євроліги немножко, я думаю, що відрізняється. Якщо це відбувається в початку ігри, це дружеське привітання, а в процесі ігри, коли ігроки на взводі, рівна гра, арбітри на взводі, то ці контакти, я думаю, що немножко неуместні. Так же, як і касання арбітра, щоб арбітр касався ігрока, це теж буває, заводить ігрока в якійсь степені і виводить на якийсь конфлікт. Тому, думаю, це тільки з цієї сторони. В наших чемпіонатах такі моменти теж, думаю, бувають. У Євролізі більше правил, ніж в Суперлізі? Нет, мы все играем по одним правилам. Возможно, они более отличаются в плане немножко жесткости игры, каких-то еще видения, понимания, но я думаю, что все идентично. Ну, ты, когда дивишься баскетбол, ты дивишься, как ну, фанат, не знаю, глядач, або как судья, и ты дивишься за судьями. Я больше смотрю за судьями, за работами судей. Ты матчи Евролиги дивишься, например? Періодически. Так? Що таке ось ти знайшов у суддів Євроліги? Чого ти? Оце класно, це я таке запам'ятав би. Наверное, стиль
У кожного арбітра свій якийсь стиль такий. Вони даже... як дирижери. Да, да, да. Кожен по-своєму общається з ігроками, общається з тренерами. І за цим дійсно приємно наблюдати. Коли ти розумієш, що це, вважай, в Європі це найвищий рівень, як в Америці NBA, то Євроліга – це європейський рівень, найвисокий. І смотреть на цих арбітрів – це дуже класно. Зараз буде питання таке з посмішкою. Як який твій найулюбленіший рух у суддействі? Що там красиво робиш? Даже не знаю. Движення всі різні, всі жести різні. Ну їх треба відпрацьовувати. Звісно. Я просто, знаєш, уявляю просто семінар, коли судді там приїжджають на семінар, і ви всі просто стоїте і там тренуєтесь, показуєте свої жести. Ну як це відбувається? Чи це в книжечці там намальовано якось? Ну є книжечка, в якій всі жести описані, вони є офіційні жести, і їх ми повинні придержуватися. А отработка жестов – это, конечно, дома, желательно перед зеркалом. Серьезно? Ты стоишь, смотришь на себя, да, и это реально очень сильно помогает. Когда ты смотришь на себя, ты понимаешь, как тебе нужно держать руки, как тебе нужно стоять, как тебе нужно двигаться. Это действительно так. А це, скажи, професійно чи ні, коли суддя під час матчу, ось він його судить, і сам кайфує від поєдинку, що відбувається? Віддивиться на це? Я думаю, що це професіонально. Більшість арбітрів... Це нормально. Да, я сам получаю удовольствие от любого матча. Причем, чем сложнее матч, тем больше ты получаешь удовольствие от него. Особенно, если этот матч закончился на позитивной ноте, все довольны, даже несмотря на то, что команда какая-то проиграла. И ты получаешь, ты уходишь в раздевалку, и ты понимаешь, что ты получил удовольствие от этой игры, от того, что ты ее обслуживал. Гравець може підійти до судді і спитати: поясни, що ти свиснув? Ну, я думаю, все залежить від того, в якій формі він це спросить. В негатив. Ну, по типу, що ти свистиш? Ну, я думаю, і ти починаєш пояснювати, або ні. Ось твої дії. Я думаю, що якщо ігрок підійде і задасть такий питання в коректній формі, то він може отримати відповідь на свій питання. Теж в коректній формі. Це якось в регламенті прописано, що суддя повинен пояснити, що він просвистів? Ні, в регламенті це не прописано. Це вже йде просто як... Особисте таке ставлення? Так, да, к ігроку. Ага. Ти так можеш, робив? Так, да, бувають такі ситуації, що ігрок підходить і спрашує, чому було прийнято таке рішення. Буває так, що да, ми відповідаємо. Буває так, що нет времени для того, щоб об'яснити. Я просто неодноразово бачив, як навіть до тебе на баскетболі 3-3, ти робиш свисток, до тебе підходить гравець, і він просто стоїть, і тобі в ухо щось там насипає, а він те, а він все, і ти ніяк не реагуєш. Це найкраща позиція в такій ситуації? Чи ну, все зависить від ігри. Якщо гра йде рівна, очко-очко, допустимо, дуже накалена, і якщо я відвлекусь на даного ігрока, я можу пропустити якесь нарушення, це буде більше... Такое, это будет хуже, чем я просто проигнорирую его вопросы. Поэтому приходится и игнорировать. Иногда. А перед тобой вибачались після гри, коли ось у гравців емоції? Да. Потім підходили і говорили? Да, подходили после игры, говорили, приносим свои извинения, это просто эмоции. Мы все это понимаем, что игрок на площадке, он находится в эмоциях, и наши решения иногда с команды, тренера с нашими решениями не согласны. Ну, це спорт, це баскетбол. Ти за стилем жорстокий суддя, жорсткий такий чи ні? Я думаю, наверное, ні. Ні? Да. Хоча думаю, що іноді цього не вистачає. Треба бути іноді більш жорстче. Ага. Які, до речі, ось фізичні навантаження, окрім ось тестів, які ви там бігаєте, ти особисто для себе, для свого тіла тренуєш, щоб бути у формі саме як суддя? Можливо, там бігаєш додатково? Біг, віджимання, фізичні упражнення. Сам тренуюсь періодично в баскетбол, бігаю, граю з ребятами-аматорами. Це угу. Все для себе, для підтримання своєї форми. Трьошка нормально залітає? Ну так, да, буває 12 з 12. Ого, нормально залітає. Я так розумію, що ось у судді, арбітра... твого рівня, наприклад, є основна робота.
А чи можливо заробляти лише роботою арбітром в Україні? Ну, я думаю, що якщо тільки арбітром, то це потрібно, я думаю, скоріше всього, судити Суперлігу і всі остальні дивізіони. Ну, я навіть не знаю, хто у нас із арбітрів дополнительно працює тільки арбітром. А, всі працюють, я так розумію. Ну, так? Я думаю, що я не можу сказати на 100%, але я знаю, що більшість є ще якась дополнительна робота. То виходить, що це хобі? Ну, да, это лично для меня это хобби, очень интересное, которое приносит удовольствие и даже иногда моральную какую-то разгрузку. После рабочих будней на играх можно просто морально отдохнуть. Можливо, ти знаєш, можливо, ні. Скільки коштує, наприклад, один матч арбітра ФІБА у Європі? Не українського, а взагалі просто... Я не знаю. Ага. Ми дізнаємось. Ти судив і чоловічий, і жіночий матчі. Да. Так? Які комфортно судити? Бо дівки, вони ж такі... Ну, спортивні. Мужчин все-таки комфортніше судити. Во-первых, це немножко другий уровень, це інтересні ігри, і все-таки мужський чемпіонат, як не крути, він сильніше. Женський чемпіонат, він інтересен по-своєму. То есть здесь нужно быть очень внимательным. Женщины заводятся только с полоборота, где-то кого-то зацепили, какой-то легкий контакт не дали, все уже в ответ. Уже может произойти что-нибудь такое. И потом думаешь, блин, как это все разгребать? Ну, девчата эмоционально тебе что-то доводят, чи не? Кричать что-то? Антон! Нет, так нет. Ну, ты бачу! Нет, так нет. Не бывает, что апеллируют, почему было принято то или иное решение, но это быстро у них проходит. Угу. Не у всех. Не у всех. Да. Судю, ну, постійно ж ображають, особливо фанати, глядачі. Да. Постійно чуєш собі щось там в спину. Хто ти, що ти. В будь-якому виді спорту судді. Я не кажу лише про баскетбол. Як ти реагуєш на це? Ніяк. Просто нужно пропускать это все мимо и дальше выполнить свою работу. А есть какие санкции для таких вболевальников? Ну, я думаю, что если болельщики перейдут определенную грань, то думаю, что санкции будут однозначные. Но если болельщики кричат просто какие-то выкрики, мы не можем ничего сделать, наказать, остановить игру. Слухай, ну ось в такому форматі бути арбітром, то ж якась кара. Ну, ти знаходишся, ти чоловік, ти бігаєш зі свистком, робиш свою роботу, а в тобі в спину хтось кричить образи якісь. Ну, це не зовсім приємно. Не було такого бажання так, покласти свисток, подивитись, хто ти. Ага, ну добре, потім порозмовляємо. Було бажання повернутися, зняти свисток, сказати, на, іди, посуди, а я посмотрю. Ага. Да. Багато взагалі ось правил у баскетболі ось запам'ятовувати треба? Чи якісь основні? Ну, правил дуже багато. Вони із года в год міняються, намагаються їх усовершенствувати. І правила кожен год проходять якісь обновлення, скажімо так. І ви постійно ось ці брошурки читаєте, да, вивчаєте? Обов'язково. Добре, якщо ти, наприклад, приїхав на семінар і не здав той тест, що далі? Є ще можливість пересдачі семінару, даних тестів, либо это письменный тест, либо физический. И в дальнейшем, если ты его сдаешь, то ты получаешь лицензию, если не сдаешь, то там уже либо дивизион ниже, либо не получаешь лицензию. А є якась заробітна платня, наприклад? Ну, ось ти суддя, і що? Якщо ти не судиш, то ти то і не заробляєш, виходить. Да, так і є. Ага, і ти просто працюєш на іншій роботі. Ну, може, якийсь хоч фонд? Там, я не знаю, як у журналістів, можливо, щось. Ні, такого ні. Угу. Добре. Ну, не добре, насправді. Насправді, не добре. Свисток. Він у кожного ж свій. Звісно. Це дуже індивідуальна річ. Як обрати? Ти обирав якось цей свисток чи ні? Так, да, я пробував кілька свистків і на даний момент остановився. А вони ще й різні? Звісно, різні по звучанню, по удобству, скажімо так. Ага. Поэтому каждый выбирает для себя тот, который ему удобный свисток. Чем они отличаются звуком? Еще немножко звучание, удобством. Все равно свисток ты держишь во рту, и бывает так, что даже рот устает от того, что ты держишь свисток.
Ага. Може, це так, немножко смішно звучить, але нормально. Так оно і є. Слухай, ще таке питання. Що це за дивні штани у арбітрів? Ой, я не знаю. Вони схожі просто на хлопців з бальних танців, але дуже... Так, да, я це слышав, неоднократно це говорять, але така форма. І вона достатньо удобна, достатньо комфортна. Як, хто би не говорив, що як ви бігаєте в такій формі, як вам неудобно, не жарко. Да, буває жарковато, але достатньо комфортно. Ти не знаєш, чому саме арбітри в штанах? Ні. Ні? Не знаю. Також дізнаємось. Угу. Згадай найприємніші слова від гравця, які ти чув під час матчу або після. Саме приємне? Да, ну, найприємніші. Ігрок, проігравший команди, підійшов, пожав руку, сказав спасибо за роботу, було приємно з вами працювати на площадці. Ага. А найнеприємніші слова, які чув від гравців? Такого нельзя говорити. Ну, ти можеш описати. Да, ну, він сказав, наверное, що ми плохо зробили свою роботу. Засудили, так би мовити. Ні, ми не засудили, але, опять же, возвращаясь к тому, що завжди є победители проігравши, і дуже часто проігравши пытаются найти виновних в суддях. Но это не так. Судьи виходять на площадку, і нам не важливо, хто виграє, ми за чесну ігру, фейерплей. Суддю можуть відсторонити за погану роботу? Звісно. Як виглядає погана робота судді? Много допущених ошибок. Неуважність. Невнимательність, да. Это все виходить потім в отстранення. Угу. Є якісь санкції, можуть там, наприклад, суперліги у вишку, наприклад, опустити? Типу такого? Ну, я думаю, що щось є. Однозначно, санкції є так же, як і у ігроків за їх нарушення, так і у арбітрів. Як стати арбітром суперліги, Антон? Нужно дуже багато працювати. Дуже багато працювати, показувати. Що значить багато працювати? Хорошо судить игры, показывать свой уровень на площадке, проходить семинары. Поясни мне, кто даст тебе оценку? На матчах что, присутня людина, яка дивиться, як ти працюєш? Ну, оценки чаще всего дают либо комиссары, либо техническая комиссия федерации. Суддям? Да. После матча? Да. Я так розумію. Ну, на матчах суперлиги сейчас в конец сезона были комиссары, которые оценивали работу судей. На высшей лиге, если в зале нет системы видеоповторов, всегда присутствовал комиссар, он и оценивал после матча работу судей. И в дальнейшем эти отчеты просматривает Федерация баскетбола, техническая комиссия Федерации баскетбола Украины, и они уже в конце сезона дают свою оценку. Згадай, будь ласка, матч, на який тебе назначили, и ты был такой, вау. Оце, ой, клас, оце, блін. Це був матч десь в Дніпрі, Кубок України. Дніпро грав з командою вищої ліги Суми. Це, мабуть, цей матч був. Задоволення отримав? Да, я був в качестві старшого арбітра, мені було дуже приємно. А, ошибочка, це був не той матч. Матч Дніпро-Маріуполь. Ось так. Ага. Да, я був в качестві старшого арбітра, мені було це дуже приємно. Большой зал. Полный зал болельщиков, фанатов. Это такая очень интересная атмосфера, приятная. Когда ты заходишь в зал и видишь это все, ты думаешь, класс. Про что мрие арбитр, Антон? Ну, я думаю, что попасть все-таки в Евролигу, в Суперлигу, в Евролигу. Угу. Думаю, каждый арбитр хочет добиться этих вершин. Це хобі, це ж, ми вже це зрозуміли, що це не про гроші. Навіщо це тобі? Це, мабуть, для того, щоб залишатися з баскетболом, бути рядом з цією грою і наблюдати це все, скажімо так, із перших рядів. Ну що ж, друзі, дивіться з перших рядів будь-який вид спорту. Це був Нікіта Дрюченко на Спортіку. Ще побачимось.